упереджених, а часто з самого початку. Пані та панове, перепрошую за технічні проблеми, ми в ефірі, так? Чудово. Ми в ефірі, мене звати Олена Гнесь, я гід Чорнобиль Тур і сьогодні ведуча прес-конференції. Гість прес-конференції Ярослав Ємельяненко, голова Асоціації чорнобильських туроператорів, директор Чорнобиль Тур. Тема – чорнобильський туризм, вихід із кризи. Чорнобильський туризм цього року завдав просто подвійного удару. Спочатку його заморозив карантин на фоні пандемії COVID-19, а потім у квітні спалахнули ще й наймасштабніші за післяаварійну історію пожежі. Але у Ярослава Ємельяненка є план, яким він поділиться із нами. Будь ласка, ставте свої запитання в прямому ефірі, ми бачимо ваші запитання у чаті. Для тих, хто не авторизований, ви маєте авторизуватися в YouTube і тоді знайдіть кнопочку «Чат», ставте туди свої запитання, будемо під час трансляції давати ваші відповіді. Давати вам відповіді на ваші запитання. Кілька слів про Ярослава. Ярослав з самого початку пожеж, з найперших днів, поїхав туди на місце, ще коли ніхто не міг навіть передбачити, подумати, що вони набудуть таких масштабів. Ніхто не встиг навіть ще злякатися, ніби відчував, так, що воно можливо. І став інформувати. Поступово так сталося, що Ярослав нас перетворився на головне джерело оперативних, неупереджених, а часто і альтернативних новин про справжні масштаби пожеж. Я особисто дякую вам, Ярославе, за те, що ви тримали руку на пульсі. Я була частиною цієї суперкоманди. Це було важливо, це було круто насправді. Ми це будемо згадувати, я гадаю, що все життя, тому що те, як насправді оперативно і за одну хвилину змогли зробити ось такий цілий, скажімо так, волонтерський, ну я не знаю, загін, напевно, який одразу і проінформував, і зібрав, і допоміг, і все дізнався, і розповів, і налякав, і заспокоїв, і все одночасно. Ну такого ще не було. Тобто ну, я можу порівнювати хіба там з 2014 роком, коли починалася війна з Росією. І насправді це дуже цікавий досвід, про який ми сьогодні ще поговоримо. Десятки інтерв'ю щодня у вас були, але найперше запитання, яке ставили всі журналісти, було «Ну що там сьогодні?» І почну я теж з цього запитання. Що там сьогодні? Нарешті загасили? Ви знаєте, нарешті продовжують гасити, а ще, я гадаю, там наші торфовища будуть горіти досить довго, тому що, не дивлячись на те, що немає вже лісової пожежі, такої, як проходила всім центром Чорнобильської зони відчуження, не втримали вогонь, і він зайшов у декілька торфовищ, тобто вогонь зараз горить під землею. На відстані там від 10 сантиметрів до метра, напевно. І цей вогонь потрібно просто заливати і ще раз заливати. І наразі нам вже допомагає навіть погода. Ви бачите, почалися дощі, які в принципі і є тією рушійною силою, яка може все ж таки загасити цю пожежу, не дивлячись на неймовірні зусилля пожежних, які в кількості близько 1500 людей весь цей місяць гасили пожежі. Але ну, насправді вони, бачите, загасають тільки після того, як пішов наразі дощ. Тому стежимо за ситуацією. Продовжуємо. Сьогодні дивилися звіти Державного агентства з управління зоною відчуження стосовно того, що там відбувається. До сих пір гасять. Десь 200 людей зараз залучені, серед яких і лісники, і вогнеборці. І ось їхніми силами відбувається це гасіння. Одразу маємо коментар. Тетяна Мельник. Дійсно, весь світ спостерігав за пожежею, за інформацією, яку надавав Ярослав. Додам, що Ярослав користувався не лише своїми джерелами, але й офіційними. Так? І це була доволі збалансована подача інформації, я це можу сказати як журналіст. Можемо підбивати підсумки. Так? Сьогодні в нас такі сумні роковини. 30-й день пожежі в такому чи іншому форматі, але вони там досі є, не загашені остаточно, 30 днів. Що вогонь за цей період встиг знищити? Ну, на жаль, вигорів майже весь центр Чорнобильської зони відчуження, вигоріли туристичний потенціал
відсотків від 30 до 40, тому що ви знаєте, по території Чорнобильської зони, окрім центральних об'єктів, які відвідуються щоденно відвідувачами, є дуже багато розташовано більш непомітних, але не менш важливих об'єктів, таких як села старовинні поліські, такі як ось 2 бази відпочинку радянські згоріли повністю, дуже автентичні, там, де були, знаєте, такі дуже милі дерев'яні будиночки, на яких були намальовані автентичні радянські такі мультяшні малюнки, які демонстрували побут тих людей, які жили в Прип'яті, працювали на Чорнобильській атомній електростанції, а їздили відпочивати за 8 кілометрів безпосередньо на базу відпочинку. Тобто це був такий комплекс, скажімо так, локацій, саме відвідав всі, з яких можна було зрозуміти, як жили люди до аварії у 86-му році. Також вигоріло більше 10 сіл, які були відселені на момент, з моменту аварії 34 роки тому назад, які демонстрували, в принципі, побут тих людей, що жили там. Деяким будинкам там було за 200 років. Тобто це поліські старовинні такі села, якими можна було, ви розумієте, які треба було і показувати туристам, і які ми показували весь цей час туристам. І минулого року ми в адміністрацію зони відчуження надали маршрути, в яких, скажімо так, всі ці села були описані для того, щоб офіціалізувати відвідання, які де-факто є, а де-юре ще тоді не були. І ось десь рік вже чекаємо на ствердження цих маршрутів, а поки, на жаль, не вберегли більшість цих сел, і їх кількість зараз значно зменшилася, і це буде вимагати від нас зовсім іншого відношення до того, що залишилось. Тобто це вже не просто закинете село, це виживший, скажімо так, об'єкт показу пам'яті і історії. Тому трошки пізніше поговоримо про те, як треба захистити те, що поки що не втрачено. І ще раз наголошу, що той процес, який зараз є по наданню Чорнобильській зоні статусу всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, він включав всі ці об'єкти, комплекс об'єктів, частина з яких, на жаль, вигоріла. І, як вам сказати, ми втратили частину нашої історії наразі, яку треба було показувати, яка є нашою спадщиною. Над цим ми зараз будемо працювати. Як розповімо? Пане Ярославе, одразу уточнення. Ви кажете про те, що згоріло більше 10 сіл, табори відпочинку. Це локації, які входили до одноденного туру? До одноденного туру ні, вони не входили. Найчастіше. Були одноденні тури, приватні тури одноденні, в які ми відвідували те, на жаль, що ми втратили. Ми втратили МТС Копачі базу, ми втратили село Лелів, де зупинялися одноденні приватні тури. Ми втратили, тобто розумієте, основні локації, як Чорнобиль-2, Прип'ять, ЧАЕС, сама Чорнобильська атомна електростанція, це теж туристична локація. Місто Чорнобиль та село Залісся, одне з найвиживших сіл наразі, вони не втрачені, з ними все окей. Але коли є нестандартний запит приватного туру чи багатоденний тур, ось в цих форматах ми виїздили до тих локацій, яких наразі вже немає зовсім. Я від себе додам, якщо дозволите, що втрата цих сіл, це вона дуже болюча. Чому? От я, як гід, я можу вам на 100% сказати, що можна скільки завгодно читати книжки, дивитися якісь документалки, слухати розповіді, але достатньо ось про евакуацію, про особисту трагедію людей, але достатньо один раз побачити оцю покинуту хату, розбиту з часом мародерами, де ще досі там лежать оці поспіх залишені речі, якісь дитячі черевички закинуті. І стане все зрозуміло одразу. От просто ця хата, вона розповідає про Чорнобильську катастрофу, про трагедію людей. Найкраще забудь будь-які музеї. Власне, Чорнобильська зона, вона і є найбільшим музеєм України
просто небо, під відкритим небом. Міжнародним. Найбільшим міжнародним музеєм, який приваблює сотні тисяч іноземних відвідувачів та підтримує наразі економіку. Тобто це дуже важливий музей. Я радий, що зараз вже почалися процеси зрозуміння об'єму тих позитивних моментів, які дає нашій країні чорнобильський туризм. Там, можливо, рік тому чи менше вже почалися дуже позитивні процеси, які, скажімо так, вже схожі на те, що буде меморіалізація цієї території. Тому лупаємо цю скалу, працюємо. Так. Ви казали про те, що втрачена третина туристичного потенціалу. Так. Я підозрюю, що до цього потенціалу також входить і природа Чорнобильської зони, яка за 34 роки після аварії відродилася. І, власне, це теж один з тих моментів, який найбільше вражає туристів під час наших турів. Так, ви знаєте, завжди будь-який туризм – це емоції, це відчуття. Дають відчуття закинуті об'єкти, дають відчуття історичні об'єкти, які приймали участь в ліквідації наслідків аварії, масштабні об'єкти, дають відчуття якісь, військова техніка, наприклад, яка приймала участь, вона в принципі, знаєте, дуже такий незвичний вигляд має, трошки там ламає уявлення про ті речі, якими користувалися люди під час ліквідації у звичайних пересічних громадян, які не дотичні до цих процесів. Але так само я можу сказати, скільки я спостерігав за реакцією людей, що приїздять в Чорнобильську зону, якщо вони в свій тур побачать диких коней Пржевальського, там, лосів, чи орлів, чи вийде дикий лис в Прип'яті, до них на зворотньому шляху ми завжди опитуємо їх, те, що їм запам'яталося найбільше, і ви знаєте, це вражає, це запам'ятовується, вони це згадують. І в результаті цієї пожежі, на жаль, вигорів майже весь центр Чорнобильської зони. Природу я маю на увазі, територіально. Тобто там горіла територія 6 лісництв, і зараз, якщо подивитися на ті фотографії, що ми маємо зі супутників, які оновлені, то весь центр Чорнобильської зони, на жаль, він чорний. Юридично в Чорнобильській зоні, в 30-кілометровій буферній зоні, є створений така юридична структура біосферний радіоекологічний заповідник. Його територія була вражена вогнем досить незначна територія, там близько 5 до 10% цієї території. Але ви розумієте, для тварин немає, скажімо так, різниці юридичний статус території. Як вони ходять по 30-кілометровій зоні, так вони заходять і в 10-кілометрову зону безпосередньо до об'єктів, до Чорнобильської атомної електростанції, до село Копачі, які вигоріли. Ви, вірогідно, бачили відео, як коні Пржевальського ходять по випаленій землі, де їм нема чого їсти. Це відео саме з села Копачі наразі. Тобто, якщо ми кажемо про шкоду, яка надана природі, ми повинні враховувати і ці території в самому центрі Чорнобильської зони, які, на жаль, випалені. Тому я гадаю, що та шкода, яку нанесла ця пожежа, вона набагато більше, ніж 5% біосферного заповідника. І ми будемо зараз очікувати фіналізації цієї пожежі, підрахунку всіх цих територій комплексних, на яких була природа. І тоді ми дізнаємося вже фінальні цифри по цій шкоді. Тоді зможемо їх озвучити. До нас приєдналися глядачі навіть з Бельгії. Кажуть нам доброго ранку з Бельгії. Привіт. For you guys, we will make English subtitles after the press conference. English subtitles will be available. За нами стежить весь світ, і я так підозрюю, що такого добрячої шкоди було завдано міжнародному іміджу України, на жаль. Так, і наразі, ви розумієте, ще раз в міжнародному просторі з'явилася інформація негативна стосовно того, що Чорнобиль горить. Як 86-му року, так і цього. Ви знаєте, як вам сказати, я очікував, що ми отримуємо більший досвід за
краще пропрацюємо наші помилки з 86-го року. Тому що, на жаль, цього разу я спостерігав дуже схожу реакцію від державних структур на дії 86-му року, тому що применшувалася, замовчувалася, позитивізувалася та шкода, яка, тобто навіть не шкода, а ще актуальна інформація по пожежі. Тобто щоденно ми бачили звіти, як горить там, все під контролем, все нормально, горить квадрат 25, 36, 45, горить перший, другий, 10, 15, 20 день. І наразі саме з причин такого, скажімо так, однобокого висвітлення цієї ситуації, тобто юридично вона була коректна, але люди, які, вони розуміють, що якщо 20 днів відбувається пожежа, то вона не є підконтрольною. І контрольована пожежа – це термін, який не може використовуватись у прив'язці до 20-денної пожежі. І за словами тління пеньків та деревини, лежать цілі випалені локації, історичні, туристичні, села і так далі. Саме з цієї причини з'явилося дуже велике напруження і необхідність аудиторії у адекватному, скажімо так, висвітленні тієї ситуації, яка була насправді. І не дивлячись на те, що не втримали цей вогонь в перші дні, і він зміг розростись до наймасштабнішої такої пожежі, я гадаю, що в нас, у людей, які в принципі створили чорнобильський туризм як таковий, який назвали чорнобильський туризм чорнобильським туризмом і почали його просувати міжнародно. І зараз ви бачите, це насправді туристичний магніт України, такий найпотужніший по привабленню іноземних відвідувачів. В нас достатньо досвіду для того, щоб позитивно висвітлити і ці ситуації, які в нас сталися останнім часом. Тобто ми маємо досвід по правильному, неупередженому поданню фактів, як по ліквідації наслідків аварії 86-му року. І я гадаю, що те ж саме ми будемо робити зараз з цією, скажімо так, пожежею. Тобто ми з цим справимось, ми виведемо, ми пропрацюємо, ми будемо працювати над локаціями, над об'єктами показу. Так. Тобто переходимо тепер ми до плану дій, що робити потрібно для того, щоб вберегти ті локації, які залишилися. Ми насправді були ось так близько до втрати радіоактивної перлини України, міста музею Прип'ять, тому що вогонь вже буквально облизував околиці міста, вітер потім змінився, вогонь пішов на ЧАЕС, вогнеборці молодці відбивали як могли в тій ситуації місто Прип'ять. Що потрібно зробити, які ваші пропозиції для того, щоб подібного не сталося? Дивіться, для того, щоб такого не сталося, тут потрібен цілий комплекс завдач, скажімо так, цілий комплекс дій, які зараз негайно треба робити. По-перше, в нас потрібна все ж таки бути охорона тих об'єктів, які важливі. Туристичні об'єкти, вони важливі. Це критичні, скажімо так, критичної важності об'єкти туристичної інфраструктури. Чим менше їх залишилось, тим більшу вартість мають ті об'єкти, що вижили. Тобто зараз, по-перше, необхідно забезпечити достатню охорону тих об'єктів, що залишилися, включаючи село Залісся, тому що це єдине село на туристичному маршруті одноденному, яке наразі збереглося і врятовано від вогню, тому що копачів немає, Корогод згорів, і в принципі для того, щоб туристам доїхати до якихось сіл, які вціліли, їм треба буде їхати аж на лівий берег, туди Красне, Машево, чи їхати в бік Теремців. Це більше ніж 40 хвилин в один бік, тому, в принципі, Залісся, воно має зараз вже стратегічну цінність. Те ж саме стосується містечка Чорнобиль-2 та Прип'яті. Тобто, потрібно зараз негайно зробити нормальну охорону периметру зі встановленням камер спостереження, як, скажімо так, для фізичного захисту, так і для антипожежного захисту. Тому що це через камери можна онлайн контролювати задимлення і дуже швидко, буквально онлайн, направляти туди сили, які зможуть загасити цю пожежу
в її безпосередньому початку, щоб не допускати такого, що сталося. Я розумію, що, скажімо так, всі ці проекти, заходи по забезпеченню безпеки цих об'єктів, вони достатньо важкі в реалізації для держави, тому що там не виділили бюджети, ще чогось не вистачає. Але ви розумієте, дуже багато чого волонтери, наприклад, як показала ця пожежа, можуть зробити своїми силами. Ми дуже швидко змогли зібрати достатньо коштів для того, щоб забезпечити вогняний фронт необхідним, чого не було в них, там респіратори, мотопомпи та інше. Я гадаю, що якщо допустити громадськість до цих процесів, ми дуже швидко зможемо зробити те, що не встигне зробити держава. Якось так. Дякую, пане Ярославе. Якраз у нас є запитання. Цікаво, чи зробили висновки ДСНС ситуація з неконтрольованою пожежею, яка тривала майже весь минулий місяць, чи будуть впроваджені нові способи раннього оповіщення про пожежі? Власне, зараз Ярослав перерахував пропозиції, яким чином можна встановити такі системи, тому що очевидно, що гасити пожежі дорожче, ніж їх попереджати. Так, ви знаєте, на пожежі було виділено близько 40 мільйонів гривень на гасіння цієї пожежі. Я гадаю, що якби за півроку чи меншу відстань часу було виділено хоча б половину, тобто 20 мільйонів на протипожежні заходи, на попередження цих пожеж, то цієї пожежі просто не було. Тобто можна зекономити гроші, якщо мислити трошки наперед. І, в принципі, якщо управляти цією територією як слід, тобто робити антипожежні смуги, якщо перекрити периметр для тих осіб, які не мають права знаходитись на території Чорнобильської зони, тобто охороняти периметр, якщо зрозуміти, що кожна туристична локація, вона повинна охоронятися, та вона повинна бути на балансі підприємства, і вона повинна охоронятися так само, як інші стратегічні важливі об'єкти. Там повинен бути паркан, там повинна бути нормальна охорона. Тому що наразі за останні десятиріччя ситуація така, що відходиш 50 метрів від КПП, і, на жаль, там просто часто відсутні секції паркану, їх може там хтось зрізає, може кабани якісь вибивають, коли йдуть. Але просто елементарно можна зайти на периметр Чорнобильської зони, що і приводить, в принципі, до ось таких наслідків, які ми зараз можемо спостерігати. Тобто неконтрольована територія з неконтрольованими людьми, і вони приводять до неконтрольованих наслідків, які змогла контролювати тільки природа з настанням цих дощів. Тобто ми почули те, що буде нововведенням, це все-таки камери відеоспостереження, які зроблять просто неможливим перебування потенційної загрози, скажімо так, і ми помітимо задимлення одразу. Фізична охорона, вона ж нібито ведеться. Як її зробити більш ефективною, фізичну охорону об'єктів? Так, фізична охорона ведеться, але наразі її недостатньо для того, щоб це було окей на локаціях Чорнобильської зони відчуження. Тому що коли, наприклад, настав карантин, в Прип'ять за один день один раз виходили вохри на охорону і один раз на 10 хвилин приїздив патруль поліції. Весь інший час місто Прип'ять там не було нікого з офіційних структур, окрім сталкерів. Тобто люди-нелегали, які йдуть до Чорнобильської зони, вони відчувають себе зовсім вільно на території Прип'яті, і близько 100 осіб одночасно знаходилося в місті Прип'ять, які не мали права там знаходитися. Кожен з цих людей, вони, в принципі, являють загрозу цій території. Але, дивіться, серед сталкерів є як абсолютно адекватні люди, які насправді люблять місто Прип'ять та Чорнобильську зону, які дуже багато роблять для того, щоб зберегти її. І так само туди приходять люди, які насправді просто вандали і намагаються в якийсь чин, скажімо так, компенсувати якісь свої психологічні негаразди, і, наскільки я розумію, через вандалізм, через викидання речей, через псування пам'ятних локацій, стели Прип'ять. Скільки раз стелу Прип'ять фарбували, ми її перефарбовували. Тобто
розумієте, навіть камеру поставили, одну за останні роки поставили як держава, яка дивиться на цю стелу, але ж ви розумієте, ну камера дивиться і все. По ній за нею ніхто не спостерігає, ніхто не приїздить, коли там щось відбувається. Тобто ситуація з охороною наразі, вона, на жаль, неадекватна. Але її можна зробити адекватною. І наразі після цієї пожежі, наскільки я знаю, активізувалися ще минулорічні ініціативи Державного агентства з управління зоною відчуження щодо підняття відповідальності за нелегальне відвідання Чорнобильської зони відчуження від 300 з чимось гривень від 17 до 51 тисячі гривень. І ви знаєте, я хотів би тут трошки більше часу цьому уділити, тому що я зараз аналізую цю ситуацію, що склалася. Я, напевно, зроблю окремий виступ на цю тему, але якщо тільки підняти цю ціну нелегального відвідання, штраф, так, це, я гадаю, що не призведе до зменшення нелегальних відвідань. Це, можливо, призведе до потенціально більшої корумпованості силових структур. Тому що ви розумієте, ніж віддати там 17 тисяч гривень, сталкеру буде набагато простіше розрахуватися на місці, і його не затримують, а може ще якісь послуги нададуть там з підвозу куди-небудь чи ще якось. Тобто ця ситуація не вирішується тільки підняттям штрафів. До неї треба підходити комплексно. І для того, щоб підходити комплексно, я вважаю, що для того, щоб насправді не було цього сталкерства, по-перше, треба зробити охорону периметру достатньо. Тому що якщо не буде сенсу, якщо не буде можливості пройти в місто Прип'ять чи на Чорнобиль-2, рівень сталкерства набагато зменшиться. По-друге, ці патрулі, які ходять зараз Чорнобильською зоною, я вважаю, що вони повинні бути комплексні. Тобто там не повинні бути тільки співробітники міліції, поліції. Чи це комплекс воєнізована охорона та поліція, чи це комплекс воєнізована охорона та рейнджери Чорнобильської зони. А ось стосовно рейнджерів, я хотів би вам сказати, що повернутися до тих людей, які насправді люблять Чорнобильську зону. Це сталкери, які все своє життя і весь свій ресурс кладуть на те, щоб Чорнобильська зона існувала, в неї все було окей, вони дзвонять, повідомляють, коли бачать, як там на провода ЛЕПу впали дерева, щоб не загорілися, тобто вони можуть пожертвувати там своїм знаходженням в Чорнобильській зоні та протоколом, але все ж таки Чорнобильська зона не запалає, вони дзвонять, повідомляють про це. Тобто дуже багато людей, які справді люблять зону. І я вважаю, що в цій ситуації потрібно надати їм можливість реалізувати свій позитивний потенціал через структури Чорнобильської зони відчуження. Тому що саме з причин того, що скажімо так, немає доступу до багатьох локацій ось таким неупередженим рейнджерам, яких можна зробити з цих сталкерів, там і відбуваються якісь нелегальні пропали лісу, якесь не зовсім легальне розпилювання металу чи щось ще, розумієте. Мені здається, що цей потенціал можливо було б направити до державних структур, яким потрібні ті чи інші роботи. Наприклад, там дозиметрія віддалених участків Чорнобильської зони, куди офіційно дозиметристи ніколи не приїздили з моменту аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тобто актуалізація радіаційного стану. Тобто сталкерам просто дається дозиметр з GPS-ом, і потім, коли вони проходять цим маршрутом, ці дані зливаються в ДСП екоцентр, і вони отримують найсучасніші дані по дозиметрії. Наприклад, коли ці сталкери йдуть своїми маршрутами, вони можуть побачити, що через мінералізовану смугу, тобто протипожежну таку смугу піщану, впало дерево, яке в принципі нівелювало дію цієї мінералізованої смуги. Якщо буде пожежа, вогонь перекинеться з одного боку смуги на інше. Тобто вони можуть виконувати якісь дії по упередженню
настання якихось негативних наслідків на території Чорнобильської зони. Тобто вони можуть працювати на позитив. І свої пропозиції щодо цього ми зараз пропрацюємо та передамо в адміністрацію Чорнобильської зони відчуження, тому що, розумієте, в нас вже пройшов період Радянського Союзу, коли ми могли сказати, що все тут заборонити і все. І там громадськість якось підлаштувалась, прийняла і пішла виконувати. Зараз інший час, зараз інші люди. Зараз, особливо після Майдану, зовсім інше сприйняття держави, територій українських, зовсім інше свідомість у людей. Розумієте? І не можна робити такі різкі і однобокі кроки, які, скажімо так, не призведуть до виходу до чогось позитивного. Тому ці наразі будуть ініціативи наші пропрацьовані, подані в державні структури. Ми зі свого боку допоможемо зробити з цього адекватний робочий інструмент, я сподіваюся, який буде працювати на благо Чорнобильської зони відчуження і цих людей, які насправді її люблять. Це просто така революційна заява з вуст Ярослава Ємельяненка, якого називають неофіційно грозою сталкерів, фактично пропонує амністію сталкерам добросовісним для корисного залучення їх на волонтерських засадах до роботи зони. До слова про камери. Коментар від Чорнобилзон. Камера, скоріше за все, фейк, бо після її встановлення стелу Прип'ять все одно обмалювали. Можливо, вона і не фейк, але для того, щоб не обмалювали, треба сидіти і дивитися на цю камеру постійно, як тільки бачите там, особливо в той час, коли там нікого не повинно бути там людей, то потрібно виїздити та якось на це реагувати. Просто дивитися. До речі, якщо є запис цієї камери, дуже цікаво було б, якби держструктури виклали цей запис, щоб ми подивилися, як відбувався цей акт вандалізму, який, я сподіваюся, все ж таки записаний на цю камеру. Так, запитання від Сергія Осадчука. Скажіть, пожалуйста, що зараз горить? На початку конференції Ярослав розповідав, що зараз тліють в основному торфяники. Там Крива Гора та близько Полісся, та наскільки я розумію, близько від Буряковки в сторону Білорусі там теж є невеличкі торфовищі, які там тліють. І є слова подяки за вашу волонтерську роботу під час пожеж від Полєвського. Який так само складав дуже велику частину нашого волонтерського руху, тому що насправді дуже швидко зреагувала громадськість і я люблю наш рух. Але я скажу, як волонтер, що для того, щоб мало було бажання допомогти, вже зібрану допомогу було дуже важко передати напряму в зону відчуження тим, хто її потребував. Просто кожна спроба допомогти перетворювалася на справжній квест і челендж. Штурм Чорнобильської зони відчуження, тому що ми знаємо безпосередньо від пожежних, що нам потрібно для гасіння цієї пожежі, на жаль, Чорнобильська зона відчуження з причин того, що вона закрита, вона не дозволяє в'їхати цій допомозі. І в нас виходить ситуація, що там за кордоном горить, тут все необхідне є, але ми ніяк не можемо доставити цю допомогу. І наразі вже пішла на зустріч нам адміністрація Чорнобильської зони відчуження після всього, що сталося. І буде найближчим часом, я сподіваюся, створений волонтерський, при новий волонтерський центр, хочу відмітити. Сподіваюся, постійно діючий. Ви знаєте, постійно діючий тоді, коли це потрібно, а потрібно це під час якогось лиха чи під час відновлення після якогось лиха. Тобто я дуже хочу сподіватися, що в більшу частину року цей волонтерський центр, йому просто не буде чим займатися, тому що все буде окей. Але поки все буде окей, в нас буде дуже-дуже багато роботи з цим волонтерським центром при громадськості.
громадській раді Державного агентства з управління зоною відчуження, який буде координувати дії тих волонтерських організацій, які хочуть приймати участь у дії Чорнобильської зони відчуження і якось вкладати свій ресурс у те, щоб на нашій території все було окей. А які акції ви пропонуєте провести спільно з волонтерами в зоні відчуження в рамках цього волонтерського центру? Чи є заплановані акції? Так, ну по-перше, це, ви знаєте, до речі, дуже багато запитів вже по нашій акції, яку ми озвучили по деревах, по відновленню Чорнобильської зони, посади дерево в Чорнобильській зоні. Тобто люди готові їхати та саджати дерева в тих територіях, які вигоріли в зоні відчуження. Людей пустять? Ви розумієте, Чорнобильська зона, вона не просто так закрита, і вона має бути закритою, тобто ні в якому разі не треба, скажімо так, порушувати той режим, який встановлений на території зони відчуження, але цим режимом треба користуватися, вірно. Тобто, якщо навіть люди не мають права проводити якісь роботи на території зони відчуження, але вони хочуть зробити щось гарне і посадити дерева, я гадаю, що в даному випадку адміністрація зони відчуження повинна надавати спеціалістів від відповідних державних підприємств. Наприклад, від спецкомбінату чи ЦПП РВ одного спеціаліста на групу, який має право саджати дерева, і одного спеціаліста від ДСП «Екоцентр», дозиметриста, який буде контролювати радіаційний стан в тому місці, де ці люди проводять роботи, і який буде контролювати наявність особистого захисту у цих людей. І тоді ці дві відповідальні людини, плюс 50 волонтерів, які привезуть свої дерева, які будуть їх саджати, вони разом зроблять все необхідне для того, щоб впровадити цю надпозитивну ініціативу в Чорнобильській зоні. Тому тут все залежить від того, чи йде назустріч бюрократична структура. Від неї треба, тут річ не йде про якісь великі бюджети чи ще щось, розумієте? Тут йде мова про політичну волю та мінімальне бюрократичне супроводження цієї ініціативи, якої не вистачає для звичайних волонтерів, які не є часткою Чорнобильської зони відчуження. Тобто матеріальна асоціація готова включитися і допомогти своїми ресурсами також? Так, і асоціація, і всі, в принципі, люди, які, ви знаєте, в світі дуже багато людей, тисячі чи навіть мільйони, які дуже переживають за долю Чорнобильської зони відчуження, і увага яких постійно кожного дня прикута до Чорнобильської зони відчуження. Тому, якщо правильно працювати з цією надпотужною аудиторією, то реалізувати більшість ініціатив можна на базі цієї аудиторії, але при цьому держава повинна дати можливість реалізувати цей потенціал на території, якою вона керує. Справді, тисячі людей не просто вболівали за зону, за ситуацію в усьому світі, але і хотіли допомогти і запитували в Асоціації чорнобильських туроператорів, як ми можемо це зробити. Про гроші, Ярославе. Те, що ще не закидали під час цієї трансляції, але попередньо в коментарях на вашій сторінці, те, що регулярно закидають вам, клятому комерсанту. Ви ж заробляєте мільйони на туризмі. Чому ж ви там не відремонтуєте дороги, не побудуєте нові КПП, не знаю, нову атомну станцію не побудуєте? Друзі, почну так. За минулий рік туризм приніс Чорнобильській зоні відчуження офіційно близько 65 мільйонів гривень. Тобто це ті, скажімо так, гроші, які офіційно платились операторами на рахунки Державного агентства з управління зони відчуження та ДПшек. Тобто це гроші, які привезли туристи, які ми платимо за в'їзд кожного автобусу. А щоб ви розуміли, автобус з іноземцями один, Неоплан, оплачується в розмірі приблизно 26-27 тисяч гривень на рахунки ЦОТІС
та ще близько там 6 тисяч за дозиметрію цих туристів, які заїздять. Тобто близько 32-33 тисяч гривень платяться з одного автобусу з іноземцями. І в результаті за причин, наскільки я розумію, відсутності бюрократичних алгоритмів розподілення цих бюджетів, гроші, які приносить туризм Чорнобильській зоні відчуження, він не може йти на інфраструктуру. Елементарно, на прорізку дерев, щоб туристи могли потрапити на свої локації, за які вони платять гроші. Тобто кожного разу, коли йде мова про прорізку дерев, там вони вирішуються якось в ручному режимі, хтось там скидається, там політична воля включається, але алгоритму цього немає, тому що отримує за туризм одне держпідприємство, а обрізає дерева інше підприємство. Відсутні якісні дороги по деяким маршрутам, тому що не можуть проїхати автобуси багато де, наприклад, куди хочуть проїхати туристи, і за що вони згодні платити. Не відбувається ремонт, наприклад, пам'ятник тим, хто врятував світ. Дуже багато минулого року йшло мови про те, що треба його відреставрувати, це насправді найкращий пам'ятник, треба зробити, треба скинутись. Друзі, ще раз, 65 мільйонів за рік. Куди скинутися? Куди йдуть ці гроші, які ми сплачуємо кожного року мільйонами в бюджет? Розумієте? Ми сплачуємо Чорнобильській зоні, ми сплачуємо податки. Тобто ми відповідальний бізнес, який забезпечує який забезпечує робочі місця близько там кільком десяткам людей. Розумієте, ми сплачуємо туди, а потім виявляється, що десь чорнобильський туризм не поклав асфальт в Чорнобильській зоні відчуження. Друзі, мені дуже цікаво, куди йдуть ці гроші. І чому чорнобильські оператори за свій кошт, наприклад, ставлять там туалети на КПП «Дитятки». Тому що, насправді, нам простіше скинутися самим та поставити, ніж очікувати, поки там відбудеться зміна алгоритму розподілення бюджетів та якось будуть виділені ті гроші, тому що в туалет туристам треба ходити просто зараз, розумієте? Тому ось така моя відповідь, розумієте? Якщо порахувати, скільки держава отримала грошей та як з причин того, що вона не змогла їм розпорядитися адекватно, ці гроші, на жаль, не пішли на ту інфраструктуру, яка потрібна в Чорнобильській зоні відчуження. Я дуже сподіваюся, що зараз, цього року, бачите, карантин дав нам таку перерву, в яку, але пожежа, на жаль, не дала цієї перерви, в яку можна переробити ці алгоритми та направити насправді ці гроші в те русло, в якому вони потрібні насправді для самої Чорнобильської зони відчуження. Я дуже хочу вірити, що найближчим часом за ініціативи нового керівництва адміністрації зони відчуження це вдасться зробити і все буде окей. Серед ініціатив, які ми анонсували нашим глядачам, були нові безкоштовні тури для певних категорій населення. Тобто бізнес соціально відповідальний, попри те, що бізнес платить податки, попри те, що поверх того, що платиться за завіз туристів, є ще певні соціальні ініціативи від асоціації. Давайте їх почуємо. Так, ви знаєте, ми вже робили безкоштовні виїзди для колишніх жителів Прип'яті від асоціації, за рахунок асоціації. Адміністрація зони відчуження йшла нам на зустріч та також скасовувала платежі за в'їзд та супроводження цих людей, які насправді жили в місті Прип'ять. Ми робили кілька таких акцій, але наразі треба, по-перше, буде зробити так, щоб ці ініціативи стали на потік, щоб люди, які проживали на території Чорнобильської зони, організовано могли відвідувати ті місця, в яких вони, скажімо так, проживали, чи показати їх своїм дітям, де жили їх батьки. Тобто це необхідно зробити. Також, ви знаєте, ми знаємо, що є дуже велике напруження у жителів околишніх районів,
до Чорнобильської зони, які знаходяться по периметру Чорнобильської зони, це Іванківський та Поліський райони, стосовно того, що відбувається на території Чорнобильської зони відчуження. Як туди звозять радіоактивні відходи, куди їх звозять, як їх звозять. Тобто люди не знають, що відбувається за парканом зони відчуження. І тому ми ще минулого року, зараз будемо повторювати цю ініціативу, направили адміністрацію зони відчуження лист стосовно того, що необхідно організувати там раз на місяць чи 2 рази на місяць з райцентрів безкоштовні тури в Чорнобильську зону для тих людей, що прописані безпосередньо, без іноземців, без там якихось схем чи ще чогось, щоб вони могли подивитися, що відбувається за парканом, щоб з ними могли попрацювати наші професійні гіди, які вміють ліквідувати, скажімо так, ось ці інформаційні напруження, що зараз створені. Тобто людям треба дати дозиметр, показати, як захоронюються ці РАО, яка радіаційна обстановка в центрі Чорнобильської зони, по периметру та, наприклад, в їх місті чи селі. Тобто з людьми треба працювати. Якщо їх завозити, їм демонструвати, скажімо так, що відбувається в Чорнобильській зоні, я гадаю, що рівень напруження знизиться, просто набагато, а може і повністю спаде. Тому що наразі в Чорнобильській зоні не відбувається нічого такого, з причин чого треба було б дуже багато нервів та свого життя витрачати на ці переживання. Але це треба показувати. Тому що коли людина не знає, як, до речі, під час цих пожеж, чим більше люди не знають, тим більше вони готуються до найгіршого. Так наша психіка просто влаштована. Розумієте? Ми готуємося, це захисні алгоритми, які відпрацьовує наша психіка. Тому треба буде возити людей з цих районів до Чорнобильської зони. Також в нас є ініціатива, яку ми вже впроваджували теж за свій рахунок, але треба її зробити на такому більш державному рівні. Це тури для воїнів АТО. Тому що саме в Чорнобильську зону відчуження, і поясню чому, безкоштовні. Тому що коли люди приїздять з таких місць, де відбуваються події, як, наприклад, війна в нашій країні, їм потрібна психологічна реабілітація та адаптація. І коли з ними їдуть колишні жителі міста Прип'ять чи Чорнобильської зони, чи ліквідатори, які є такими самими воїнами, але вони працювали з ось таким невидимим ворогом, як радіація, і які пройшли всі ці ступені адаптації соціальної, фізичної, психологічної, плюс люди виїздять у місце, яке зараз відроджується, при правильному, скажімо так, психологічному підході ці виїзди, вони мають дуже позитивний вплив на психологію, на психіку цих людей. Тому є така ініціатива, вона розроблена за участі провідних психологів українських, і треба робити виїзди в Чорнобильську зону для воїнів АТО, і ми про це трошки пізніше ще з адміністрацією зони відчуження, я гадаю, пропрацюємо і зможемо говорити вже про якийсь чіткий алгоритм. Так. Чудова ініціатива. Що потрібно для того, щоб її втілити? Від вас і від держави? Від нас потрібно розписати, подати це офіційно, вже більш деталізовано, ніж воно було подане до цього. Від держави пропрацювати зі свого боку та надати юридичні, бюрократичні, скажімо так, ресурси, так, для того, щоб ми це могли впровадити, тому що оператори асоціації, вони за те, щоб допомогти це зробити. Тому що дуже часто в автобусах туристичних є вільні місця, вони часто не заповнюються повністю, а під час, ви розумієте, після карантинного туризму і будуть не заповнюватись. І ніж возити ці порожні місця, краще їх заповнювати людьми, яким цей тур може дати більше, ніж просто туризм. Я маю на увазі тих людей, що жили на території Прип'яті, воїнів чи, ви розумієте. Тобто в нас будуть соціальні місця, і ми готові з цим працювати. Тому стартуємо. Я так розумію, сподіваюся, що ці тури будуть безкоштовні для цих людей, і це означатиме, що
держава не буде також стягувати плату за їхній в'їзд, держава з так? одного боку не стягує плату, і туроператори повинні, хто захоче приймати участь в цих безкоштовних турах, вони не будуть брати гроші з цих людей, а ще, я розумію, ну там є питання харчування, ми візьмемо все це на себе, це не питання. Тобто бізнес тут піде на зустріч, якщо буде розуміння з державою, і це буде як, ну, це партнерський такий виїзд з соціальною, скажімо так, соціальним навантаженням. Хочу ще поговорити з вами про загрози. Окрім пожеж, є інші проблеми, які мені, як гіду, доволі знайомі. Чимало об'єктів просто в нас на очах пилять на метал, те, що називається. Так. Яким об'єктом? Зокрема, 5-й блок. Так, ви знаєте, ну наразі відбулася ситуація, при якій, як я кажу і продовжую казати, близько 30%, більше ніж 30% туристичного потенціалу Чорнобильської зони відчуження, на жаль, вигоріло, просто згоріло вщент. І його відновити, вирогідно, нам вдасться тільки за умов використання якихось технологій доданої реальності, тобто можна буде, вирогідно, приїздити на місце, де згоріли хати і залишились тільки печі від хат, те, що не горить, і люди зможуть подивитися через свої пристрої чи через шоломи доданої реальності та ми відтворимо ці картинки. Але розумієте, з причин того, що там не втримали, в той самий час йде плановий демонтаж дуже багатьох конструкцій в Чорнобильській зоні відчуження. Тобто це окей, це планове, це легально, скажімо так. Наприклад, зараз відбувається демонтаж деяких конструкцій 5-го недобудованого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції. Я дуже давно наголошую, що це за невеликих вкладення грошей, це дуже потужний туристичний трекінговий маршрут. Тому що ця конструкція цього блоку – це моноліт бетонний, залізобетонний. І якщо зробити, не просто пустити туди людей, щоб вони бігали, так не треба робити. Треба пропрацювати цей маршрут і зробити трек. Тобто, сюди не можна заходити, тут небезпечно, а ось тут, будь ласка, проходьте. Повинні спеціалісти, як, до речі, ті спеціалісти, з якими ми приїздили з Інституту будівельних конструкцій кілька років тому назад для оцінки стану будівель в місті Прип'ять. І вони, до речі, були дуже здивовані станом будівель. Тобто вони очікували, що за 30 років неексплуатації будівлі будуть перебувати в набагато гіршому стані. А наразі зараз можна ще більшу частину будівель, в разі, якщо зробити водовідводи та укріпити їх можна зберегти. Але, повертаючись до нашого блоку, його треба перестати пиляти і зробити туристичний маршрут. Далі, всередині Чорнобильської атомної електростанції зараз відбуваються демонтажні процеси. Тобто, планово вона виводиться з експлуатації, і там виймаються турбіни, випилюються та переробляються на метал якісь конструкції. Але Чорнобильська атомна електростанція, вона ще сотні років зможе стояти в тому вигляді, в якому вона є, якщо її не пилити, скажімо так. І її можна буде демонструвати туристам. Минулого року вже були створені ще декілька туристичних маршрутів по Чорнобильській атомній електростанції всередині неї. І я вважаю, що зараз треба оперативно, з причин того, що згоріла велика частина туристичного потенціалу, переглянути ті процеси, що йдуть зараз по розпилу, по виведенню з експлуатації цих об'єктів. І якщо навіть треба вийняти турбіну з ЧАЕС, треба залишити верхню частину, щоб туди потім можна було заводити людей і показувати, що тут стоять турбіни. Бачите, їм же ж туристам не треба бачити, як воно там влаштовано всередині, вони не зможуть туди потрапити. Але це повинен бути процес музеєфікації, тому що як сама ЧАЕС простоїть дуже довгий час, так і об'єкти всередині неї, вони простоять стільки, скільки їх не будуть звідти виносити і вивозити. Розумієте? І вони рік, 10 років, 50, 100 років вони зможуть приносити кошти, вони зможуть вдовольняти інтерес міжнародної людей, які приїздять зі всього світу. І з цим треба зрозуміти, як поратися зараз. Тому що коли ми так трошки, як це сказати, не по-хазяйськи
Не дбало, можливо, ми як це сказати, впроваджуємо нашу діяльність всередині без урахування туристичного потенціалу, в нас з'являються, розумієте, там розпилили, там, це ж нормально, це ж вивід з експлуатації, там мурал намалювали на потенціальному, скажімо так, об'єкті, який буде включений в всесвітню спадщину ЮНЕСКО, і, можливо, він і потрібен там той мурал, але робити це без урахування, скажімо так, короткострокового та довгострокових наслідків, які можуть прорахувати міжнародні асоціації, міжнародні, розумієте, як це сказати, як ті організації, що можуть оцінити його художні характеристики, так і туристичні, так і які зможуть оцінити, чи надає він цій Чорнобильській атомній електростанції якогось більшої історичної вагомості, чи навпроти він забирає цю історичну та туристичну вагомість. Тобто нам потрібно з об'єктами всередині Чорнобильської зони вже управляти їми з урахуванням того, що Чорнобильська зона – це інформаційне та історичне достояння надбання всього світу. Розумієте? І нам дуже обережно треба робити щось всередині. І все, що ми робимо, воно повинно бути направлене на збереження того, що ми маємо. Особливо, 5-й раз скажу, коли ми втратили дуже багато потенціалу. Більше хотілося б почути про музеїфікацію Прип'яті і про будівлі, які ви вже якимось там чином оцінювали. Будівлі старіють, так? Що ви задумали? Так. Ви знаєте, ще багато років тому назад у нас була ініціатива щодо музеїфікації центру міста Прип'ять, тобто архітектурної групи, для того, щоб в принципі, ви розумієте, Прип'ять – це місце, яке може показати відвідувачам, що буде після того, як на землі не буде людства. Що буде після нас. Як за 10, 20, 30, 40, 50 років, що станеться з будівлями. Як через бетон, на якому жили люди, в якому жили люди, проростуть там берізки та інші плющі, як там оселяться птахи, як природа візьме верх над людиною. І тому, в принципі, підтримувати там всю Прип'ять для того, щоб її показувати ще багато десятиріч, не треба. Треба зробити тільки центр Прип'яті, тому що, щоб можна було продемонструвати місто, що це було місто. Тому що за 30 років, наприклад, я гадаю, що будівлі вже не витримають ті, які ми не будемо підтримувати. І центр, він збережеться і він буде показувати, що це було місто, а далі будуть просто холмики, через які буде проростати природа, скажімо так. На жаль, це процеси природні, які ось йдуть. І є проєкти музеїв на території міста Прип'ять. Наприклад, музей Прип'ятської квартири. Нам треба відтворити Прип'ятську квартиру. Якщо туристів запускати всередину реально аварійних будівель, не треба, тому що це просто небезпечно, елементарно. І підтримувати всі будівлі ми теж не можемо у безпечному стані, але вибрати кілька будівель, зробити водовідводи, щоб кожного року, кожної зими, кожної весни, коли замерзає, розмерзається лід, щоб вода могла виходити назовні не через стіни і не, скажімо так, рушити їх, а відрізати, наприклад, другий, третій поверх елементарно якимись металевими конструкціями, щоб туди зайти неможливо було. А на першому поверсі зробити музеї, щоб люди могли зайти туди і подивитись, як жили звичайні радянські люди, які працювали на Чорнобильській атомній електростанції. Ми зберемо ці побутові речі, ми їх там десь купимо, ми виставимо їх правильно, з правильною підсвіткою, ми залучимо спеціалістів. До речі, зараз в Україні з'явилися дуже класні спеціалісти з музеїфікації, які правильно відтворюють, які з урахуванням там психологічних особливостей зроблять все це, щоб люди могли зайти та подивитися, відчути себе звичайним прип'ятчанином і більше зрозуміти тих людей, що тут жили, працювали, і яких
торкнулися всі ці події, що відбулися на території Чорнобильської зони і в Чорнобильській атомній електростанції. Цікаво, що такими фахівцями вже потроху стають деякі самі сталкери, які відновлюють квартири в Прип'яті. Так. Ще ідея не нова, тому що є приклад Хіросіми, наприклад, де є квартира-музей, в яку люди можуть зайти і побачити, як, власне, жила Хіросіма до катастрофи. Музеїфікація, модернізація. Музеїфікація, охорона, що вам хочу сказати, тому що є в Прип'яті дуже популярна така локація, але вона популярна більш у нелегальних сталкерів, тому що, ви знаєте, це медсанчасть 126, куди привезли перших постраждалих від аварії на Чорнобильській АЕС, пожежних, і куди у підвал цієї санітарної частини скинули одяг, в якому вони були, на який по факту вилилось це радіоактивне паливо з Чорнобильської АЕС, яке вилетіло. Про цей підвал всі туристи знають, всі дуже хочуть туди зазирнути. Ми всім кажемо, ні в жодному разі, тому що небезпечно, високі рівні радіації, але всі знають їх як Hell Rooms, це кімната пекла. Hell Rooms, так. Але кілька років тому вхід до цього підвалу було засипано просто елементарно піском, щоб туди не можна було потрапити. Допомогло? Але ви розумієте, цей підвал, він мав декілька виходів та вікон. Один засипали, а з інших боків туди просто приходили як деякі офіційні туристи, які не дотримувались, скажімо так, маршрутів, так і нелегальні туристи. І ви розумієте, чим більше забороняємо, тим більше це цікаво для відвідувачів. Заборонений плід. Заборонений плід, так воно і є насправді. І, на жаль, за останні роки, після того, як цей підвал був частково засипаний, його ще більше розвандалили, рознесли ці речі, до яких, насправді, просто не треба ані заходити, ані торкатися. І з причин того, що ця будівля, вона справді досить аварійна, і радіоактивний цей підвал з речами, я пропонував, і ще раз зараз буду пропонувати адміністрації зони відчуження, зробити з цієї локації вже більш сучасний музей, точку показу, шляхом скажімо так, як це сказати, нам треба замурувати цей підвал, щоб туди насправді ніхто не мог потрапити. Але перед тим треба встановити всередині нього камери з підсвіткою, з дозиметром та з виводом цих камер на панель, знаєте, як платіжний термінал, який поставити безпосередньо перед входом в цю медсанчастину, для того, щоб кожен охочий міг підійти до цього терміналу, поворушити джойстиком, віддалити, приблизити цю камеру, роздивитись ті речі, з урахуванням дозиметричного рівня радіації, тобто заміряти, скажімо так, дистанційно ці речі. Тобто не треба його просто засипати. Це, Чорнобильська зона – це не свалка. Не треба до неї відноситися як просто до звалища радіоактивних відходів. Розумієте, можливо, яке воно є поки що там по документах. Тому що, на жаль, до сих пір ніякого статусу нема. І це окреме питання щодо найскорішого надання, скажімо так, прийняття на баланс як Прип'яті, так і містечка Чорнобиль-2, щоб за нього все ж таки були відповідальні структури, і щоб вандалізм і охорона периметру – це вже були питання, насправді, в юридичному плані, а не просто, що там люди шаряться по якоїсь свалці. Тобто ми можемо зробити, в нас є розуміння, в нас є техніка, ми можемо зробити з цієї небезпечної локації підвалу, насправді, перлину, можливо, відвідання в Прип'яті. Але для цього, щоб не розвандалили хоча б цей термінал та не позривали ці камери, нам потрібна нормальна охорона, до чого ми вже... Так, ще одна небезпечна локація, про яку запитують майже всі туристи, це могильник техніки ліквідаторської Росоха і Буряківка. Є один невеликий музей техніки в Чорнобилі, але таке враження, що він вже не задовольняє того запиту, який є в туристів. Ви знаєте, якщо
торкатися теми ліквідаторської техніки, ось ви знаєте, є там музей, про який казала Олена, це невеличка така виставка техніки, де розставлені зразки. Один БРДМ, один БТР-60, одна авторозливочна станція, тобто поливалка, яка мила там і дороги, і все інше в Чорнобильській зоні. І кілька роботів стоять, експериментальних роботів, які намагалися приймати участь у очищенні кровлі там третього енергоблоку. Але, ви розумієте, це техніка, яка виставлена як на показ, в такому трошки радянському стилі, і туристи можуть її побачити. Але коли вони бачать ці невеличкі одиниці техніки, вони не розуміють, що вони там робили і як вони це робили. Ось коли в нас ще була Росоха, не попиляна, це територія Могильнику, де стояло близько 1500 одиниць броньованої військової радянської техніки. Так, вона трошки фонила. По ній не треба було залазити всередину. Але коли ми ходили цією Росохою, ось цими проходами, де справа зліва стоїть ця техніка, тільки тоді ми розуміли, що відбувалось на цій території. Тобто цей масив ліквідаторської техніки, він давав розуміння масштабності подій, що тут відбувалися. А коли стоїть 3-4 одиниці, не вірять люди, не розуміють. І тому зараз на території могильника Росоха вже нічого, на жаль, немає. Його розпилили планово, легально, не знаю, сподіваюсь, і брудні частини скинули там в одну частину, чистий метал переплавили, вивезли, але локації показу вже немає. Зараз поки що кілька сотень одиниць техніки залишилися на могильнику Буряківка. І не дивлячись на те, це відстійник, який знаходиться на могильнику. Не дивлячись на те, що це насправді більш радіоактивна техніка, ніж стояла на Рососі, на відстані 1-2 метри від неї фону радіаційного вже немає. Тобто, якщо зробити, не якщо, а якщо коли, скажімо так, зробити з цієї Буряківки точку показу, поставити такі парканчики, через які гіди, які їдуть з відвідувачами, будуть контролювати дотримання правил відвідування цього майданчику. Там повинно стояти відеоспостереження, яке буде додатково контролювати, щоб ніхто там не лазив по цій радіоактивній техніці і не наробив собі якоїсь шкоди, чи не відкрутив там чогось з цієї радіоактивної техніки. Тобто треба культурно, по-європейськи підходити до питань музеїфікації. Тому що до сих пір я спостерігаю, як навіть на тій самій Буряківці продовжуються процеси з розпилу техніки. Вони нелегальні. Я був на Буряківці, здається, саме перед пожежею ми проїздили повз цей могильник, і я просто підійшов до його паркану. І ви знаєте, що за парканом Буряковки є деяка техніка, яка там стоїть, вона не на території, а вона за колючим дротом знаходиться. І ви знаєте, там були свіжі сліди автогену, який розрізав мости від, здається, поливалки. Тобто там масло, воно було свіже, навіть не припилене і не закидано листями чи ще чимось. Тобто зараз до сих пір відбуваються процеси ось такого. Там вкусили трошки, тут вкусили трошки, там здали 10 кілограмів радіоактивного чи не радіоактивного, я не знаю. Але все це є об'єктами показу. Ви знаєте, в нас стоїть, до речі, БРДМ на КПП «Дитятки». Це БРДМ, броньована машина радіаційної розвідки, це саме ті автомобілі, які займалися створенням перших карт радіаційного забруднення після того, як сталася аварія. І ця машина, яка стоїть на КПП «Дитятки», вона є музейним зразком, робочим зразком цієї техніки. І ви знаєте, ми навіть спостерігали, як більшість пожежних, які зараз виїздять з Чорнобильської зони вже додому з цих пожеж, вони, проходячи контроль на КПП «Дитятки», поки вони не сіли назад в пожежні червоні машини, вони підбігають до цього БРДМу та фотографуються біля нього. Пожежні – це як військові. Вони знають, що є броньована техніка, вони бачили, більше з них вміють її водити. Але вони підходять і фотографуються. І це професійні напіввійськові, розумієте? Ви не уявляєте,
яку кількість емоцій та, скажімо так, яку кількість інформації отримують туристи від однієї такої броньованої одиниці техніки. Зараз на території Буряківки їх кілька сотень. Треба правильно вправити, зробити з цього місця, яке потрошку просто воно тає, розумієте, його розтягують. Нелегальні відвідувачі, нелегальні там металісти трошки, як виявилось, на жаль. Так. Можемо зробити з цього плюс, можемо повернути це на позитив та зробити з цього, насправді, класну, туристичну, дуже потужну локацію. У мене є чудовий приклад. Радар Дуга-1 колись теж починали якось напівлегально і легально, не знаю, як це працює, пиляти на метал. Досі там видно уламки металу. Якщо, до речі, зараз подивитися і порівняти велику антенну, то маленьку антенну, маленька вона не тому, що її спиляли, але якщо подивитись на праву частину цієї антени, там видно, що з неї зрізані майже всі вібратори ось ці, які дуже такої цікавої форми, незвичної. І вони не дуже багато заробили на цьому, що зрізали. Якби навіть вони всю дугу зрізали, вони б отримали хвилинний якийсь заробіток. Але з тих пір, коли за участі, у тому числі нашої команди, ці процеси були підняті навіть на міжнародному рівні, і ці процеси з розпилу були зупинені, з тих пір сотні, вже тисяч туристів приїхали і подивилися на цю локацію і витратили на неї свій час. І, до речі, з США дуже часто, з того континенту, який під час Радянського Союзу та Холодної війни був, скажімо так, нашим потенційним ворогом, і якого лякали оком Москви, це саме цим радаром, вони приїздять дуже часто саме для того, щоб подивитися не Чорнобильську атомну електростанцію, а ось цей радар, який вижив саме завдяки тому, що громадськість підняла просто хай, вони підняли цю інформацію в соціальній мережі, в ЗМІ і просто не дали фізично його розпиляти. Те саме повинно відбуватися зараз на тому дуже невеличкій кількості об'єктів, що залишилося. Залишилось дуже мало, на жаль. І воно дуже цінне. Класно. Наполеонівські плани. Впевнена, що дехто вважає їх неможливими, але 12 років тому і туризм в зоні відчуження вважали не таким можливим. До буденного, як гід, який працює в полі, мені часто буває дуже соромно за стан, туалетів. Інфраструктури базової немає. Так. І та цифра, яку ви озвучили, 65 мільйонів гривень минулого року напряму туризм приніс в зоні відчуження. Так. Може трошки можна витратити на туалети та іншу інфраструктуру. Сподіваюся, що будуть зміни, це буде зроблено. Що ще потрібно, окрім цього? Яка ще інфраструктура? Наразі дуже потрібно для того, щоб не було, як вам сказати, в нас була дуже велика проблема, це в'їзд в Чорнобильську зону відчуження. Елементарний в'їзд. Тому що те КПП, яке було побудовано ще під час, по суті, острої фази ліквідації наслідків Чорнобильської атомної електростанції КПП «Дитятки», його потужність, вона вже не вдовольняє ті сотні, а то й тисячі туристів на день, які приїздять до Чорнобильської зони відчуження. Тому потрібно зараз розробити і зробити насправді термінал для в'їзду в Чорнобильську зону відчуження, який допоможе розбити на потоки в'їжджаючі групи. Тому що зараз всі приїздять і таким, знаєте, живою чергою, хтось там вліз вперед, хтось там ще як, тобто воно не впорядковано. Треба зробити, ви ж бачите, є досвід аеропортів, є досвід кордонів там між державами, де елементарний такий митний пункт, де є там 5 черг, наприклад. Тобто треба зробити
нормальну в'їзну групу для того, щоб якщо в цьому році в нас же з причин карантину та коронавірусу все ж таки такого напливу туризму не буде, який очікувався, але наступного року ми будемо робити все для того, щоб потік туристів відновився. І цей потік треба зустріти адекватно. Також можна розгрузити ці КПП в Дитятки, можна розгрузити шляхом відкриття нових КПП, про що ми також декілька років вже розмовляємо. Це КПП Старі Соколи, це КПП Зелений Мис, це КПП Поліське. Тому що, наприклад, якщо КПП Поліське відкрите для туристів, то частина людей, які поїдуть в багатоденні тури, вони зможуть почати його нестандартно з цікавого нового місця для відвідання, заїхавши з іншого боку до Чорнобильської зони відчуження. Якщо відкрити КПП «Зелений мис», то окрім того, що ми зможемо, скажімо так, краще поратися водними маршрутами, які, сподіваюсь, після карантину вже стартують, ми зможемо підтримувати, чорнобильський туризм зможе підтримувати цілий великий шмат Іванківського району, тому що під Страхоліссям є зоопарк, є там природні такі локації, там є свій бізнес, там є умови для розміщення туристів на ніч. Тобто, розумієте, там є українська інфраструктура, український бізнес, повз який зараз чорнобильський турист іноземний проїздить повз, а не підтримує його, а може завозити цих туристів через цей бізнес у тому випадку, якщо буде відкрите однісіньке КПП. Можливо, без такої в'їзної групи, яка потрібна на Дитятках, на центральному в'їзді. Там все повинно бути таке камерне, але поставити дозиметр, поставити охорону, дати ці електронні девайси для перевірки в'їзних білетів та все. Почне працювати ціла туристична галузь цілого району, скажімо так. Так само і про КПП Поліське, тому що Поліський район зараз залишився повністю осторонь чорнобильського туризму, і не дивлячись на те, що місцеві органи дуже просять завозити туристів і до них, на жаль, з причин того, що КПП не підлаштоване під туристів, ми не можемо цього робити. А ми хочемо підтримувати і Поліський район так само, тому що там є дуже великий потенціал, а особливо, до речі, з цими згорілими поліськими сілами на території Чорнобильської зони ми можемо завозити та демонструвати аналогічні хати, які ви жили, в яких люди живуть. Ми можемо говорити з цими людьми, ми можемо привозити туристів до них. І туристи будуть піднімати економіку цих сіл. Тобто, я бачу тут тільки позитив. Потрохи будемо підбивати підсумки. Класні плани. Мені подобається, впевнено, багатьом подобається. Як їх реалізувати? Оці ініціативи, ми їх озвучили. Що далі? Ви знаєте, що далі? Що далі? Дуже багато праці. Ви знаєте, я ніколи праці не боявся. І ми постійно знаходимо якісь речі, які ми розробляємо, які ми впроваджуємо, не дивлячись на весь цей спротив, який ми зустрічаємо на кожному шляху і дуже від багатьох людей. Але є дуже багато людей, які нас підтримують, які дають нам сили для того, щоб ми рухалися далі. І я гадаю, що найближчим часом всі ці ініціативи, які ми вже подали в адміністрацію Чорнобильської зони відчуження, чи ще пропрацюємо і подамо, ми зможемо пропрацювати разом та реалізувати. Тут нічого надскладного нема, але тут повинна бути просто політична воля для того, щоб сказати державним підприємствам, дати команду, розробляти це і це. Ми прийдемо, допоможемо. Ми живі, я в Чорнобильській зоні вже 13 років, Сергій Вікторович Мирний, з яким ми працюємо вже 34 роки з моменту аварії. Ми розуміємо, як треба впроваджувати ці ініціативи. Тому що, дивіться, дуже часто, коли кажуть, що ось не треба розвивати інфраструктуру Чорнобильської зони, треба Чорнобильську зону залишити ось таким ось музеєм закритим, радянським і так далі. Ви знаєте, повністю праві. Тому що всі ініціативи, які розробляються тут, вони
їх потрібно робити з урахуванням цієї аутентетики Чорнобильської зони відчуження і цих умов, які там є. Тобто не треба робити Діснейленд з Чорнобильської зони відчуження. Все, що відбувається всередині, його треба робити з розумінням цієї території. Не треба піднімати в самому центрі там якісь повітряні кулі, великі шари, розумієте? Просто тому, що ця куля, вона зруйнує, як це сказати? Автентику. Автентику зруйнує цей дух Чорнобильської зони відчуження. Не треба, чи треба з розумом малювати ці мурали, розумієте? Не треба, дуже обережно треба ставитися до будь-яких ініціатив і, пропрацювавши їх з дуже багатьма людьми і організаціями, що і є, до речі, демократія, яка дуже розтягує будь-який процес у часі, але вона дає найліпший, скажімо так, результат, який враховує дуже багато сторін, про які ми навіть подумати не могли, коли починали це. І ця автентика також потрібна для того, щоб зона отримала статус ЮНЕСКО, потрапила до світової спадщини. Обов'язково, тому що чим більше буде автентичних, скажімо так, об'єктів, які не змінені і які відповідають періоду ліквідації, чи аварії, чи доаварійному стану, тим комплексніше, правильніше і простіше ми зможемо отримати цей статус для Чорнобильської зони відчуження, саме міжнародної спадщини ЮНЕСКО. Але, до речі, є дуже багато статусів, які зараз можуть надати саме українські державні структури, органи, просто зараз. Тому що статус місцевої пам'ятки Чорнобильська зона може отримати зараз. Статус національної пам'ятки за кілька місяців. Тобто всі питання збереження Чорнобильської зони відчуження, ще раз кажу, вони залежать просто від політичної волі. Якщо зараз буде політична воля зробити спочатку місцеву пам'ятку, потім національну, ми дуже швидко пропрацюємо, скажімо так, перелік цих об'єктів, опишемо їх, де треба, замовимо цю роботу у професіоналів, залучимо їх, навіть не на бюджетні кошти. Не треба там казати, що на це не передбачено грошей. Друзі, ми знайдемо їх. Як ми знайшли їх на пожежу, на те, щоб її як можна якомога скоріше ліквідувати, так само знайдемо і сюди. Розумієте? І ми можемо захистити Чорнобильську зону просто зараз. І, до речі, ще до туристичного потенціалу, я забув ще сказати, і це важливо. Кілька років ми ведемо розмови про те, щоб дати Славутичу, місту, яке побудовано замість Прип'яті, можливість туристичного розвитку. Там живуть люди, які жили в Прип'яті, які весь цей час працювали на Чорнобильській атомній електростанції, їх сім'ї. І це дуже важливий, скажімо так, це теж історичний потенціал, це туристичний потенціал, це інформаційний потенціал, тому що ті люди, яких ми привозимо до Чорнобильської зони відчуження, які ходять закинутим містом Прип'ять, вони дуже хочуть побачити тих людей, які там жили, почути їх розмови, просто доторкнутися до них, тому що для цих туристів, люди, які там працювали і все це зробили, це легенди. Але з причин чисто транспортного питання ми не можемо туди привозити людей. І ми не можемо поділитися своїм туристичним потенціалом з цілим містом. Тому що коли приїздять туристи, ви повинні розуміти, що йде підняття економіки від малого до великого бізнесу. Це таксі, це ресторани, це місцеві гіди, це музеї, це якісь там бари, кафе, це магазини, аптеки. Це все. Тобто вся економіка міська, вона піднімається, коли приїжджає туризм. Розумієте? І зараз, на жаль, цього року з причин скорочення бюджетів постійного та скорочення кількості працівників на Чорнобильській атомній електростанції, навіть та електричка, яка ще минулого року возила наших туристів службово транзитом через територію Білорусі, її розклад ще трішки підрізали. І зараз нормально возити туристів з зони напряму в Славутич ми не можемо. Їздити через Київ та через Чернігів теж неможливо, тому що на те, щоб добратися до Славутичу, витрачається більше часу, ніж ми можемо провести в цьому Славутичі. Але там є така ситуація, що
працівники та авторизований транспорт Чорнобильської АЕС може проїжджати транзитом через КПП Паришів-2, через територію Білорусі транзитом до Славутичу. І треба розробити алгоритм, при якому ті туристи, які отримали пропуск, і той транспорт, який отримав пропуск на відвідання зони відчуження, він зможе проїхати не тільки через Дитятки чи через там Старі Соколи, а й через КПП Паришів-2 та виїхати на Славутич. Для цього, вирогідно, треба відкоригувати міжнародні домовленості з Білоруссю, з цією частиною, але це можливо. Це треба робити. Зараз така ситуація політична, при якій ми можемо проштовхнути ці зміни. Нам МЗС піде на зустріч. Ми пропрацюємо, але для цього, скажімо так, структури, які управляють цією територією, керують саме Чорнобильською зоною відчуження, вони повинні ініціалізувати ці зміни. Ми допоможемо це пропрацювати. Вже є ініціативи від наших глядачів щодо бюджету, який оплачується за туризм. Можливо вийти на владу з окремою ініціативою про окремий фонд оплати чорнобильського туризму з чітким контролем бюджету. Ще ініціативи є заява вже «Хочу вступити в волонтерський клуб». Ця заява надійшла на сайт асоціації. Ще один глядач пише: «Готові до волонтерської діяльності в зоні відчуження, посадити дерева, розчистити дороги до туристичних локацій після пожеж, наприклад». Але чи дозволять це зробити? Так ось дивіться, і зараз я знаю, я навіть бачу вираз облич тих людей, які в дазві скажуть, що ні, це заборонено, вони не мають права це робити. Друзі, давайте зробимо це право, щоб люди мали право це робити. Ще раз кажу, не треба змінювати перепускну систему Чорнобильської зони відчуження. Вона повинна бути закритою. Туди не можна запускати людей вільно, тому що забруднення Чорнобильської зони, воно дуже плямисте. Може бути в 30-кілометровій зоні на території біосферного заповіднику все чисте, але ось тут стояв колись там якийсь ліквідаторський бронік, з якого не текло дуже багато радіації з дощем, і з'явився такий собі хотспот. І якщо люди влізуть в цей хотспот, можливо, вони собі навіть і не нанесуть шкоду. Але коли вони будуть виїздити за кордон кудись, вони, якщо не пройдуть дозиметричний контроль, вони зможуть, на них спрацюють рамки, і це буде просто міжнародний скандал. Тому що Чорнобильська зона, Україна не змогла втримати цю радіацію на своїй території, її навіть вивезли. І такий, до речі, випадок вже був з туристом, який нелегально їздив по Чорнобильській зоні відчуження, здається, в Англії. Тому нам потрібно зробити можливість ось такої громадськості, яка готова робити щось своїми руками, якось долучатися до розвитку Чорнобильської зони відчуження, щоб вона мала право впроваджувати ці позитивні ініціативи. Тобто посадити дерево – це класно, це драйвово, це сучасно. Що треба, повторюсь, ми про це вже казали на початку, але хочу ще раз це прополірувати, скажімо так, в ефірі. Якщо ось цей громадянин, який запропонував нам свою допомогу, не має права щось робити в Чорнобильській зоні, ми збираємо ще 20 таких громадян, надаємо їм свій транспорт, надаємо їм супроводжувача, який знає, куди не можна їхати в Чорнобильській зоні відчуження. Також ми залучаємося підтримкою 2 державних структур, які входять в Чорнобильську зону відчуження. Це, по-перше, структури, які мають право садити дерева, і структура, яка забезпечує дозиметричний контроль, тобто екоцентр. І ці 2 людини від цих 2 структур, вони садяться в наш транспорт і їдуть з волонтерами на місце, де ми будемо висаджувати дерева. Дозиметристи заміряють радіаційну обстановку онлайн прямо тут. Ці люди, які мають право копати на території Чорнобильської зони відчуження, вручають лопати, вручають там якісь системи захисту, наприклад, там бахіли, якісь рукавички, респіратори, і наглядають за тим, щоб з цими людьми все було нормально. І таким чином, з залученням 2-3 людей від державних структур, ми можемо використати потенціал десятків людей, волонтерів, які зроблять дуже гарні ініціативи, впровадять їх на території зони відчуження. Це можна зробити, це дуже класно. І я дуже сподіваюся, що вже цього року такі ініціативи зможуть з'явитися в Чорнобильській зоні відчуження. Тобто нам треба від цих радянських генів трошки відсторонюватись та все
все ж таки усучаснюватись, бо 2020 рік, здається. Пане Ярославе, 1,5 години ми в ефірі. Давайте лишимо 5 хвилин на розгляд останнього питання. Карантин. Є запитання від глядача, чи можливо буде поїхати в тур найближчим часом? Зокрема, під час послаблення карантину. Взагалі, про ситуацію в туризмі в Україні в цілому, чорнобильського туризму зокрема. Добре, дивіться, в нас наразі карантин, він перекрив будь-яку можливість будь-якому туризму, будь-яким переміщенням на території України. Дуже сильно наразі постраждало багато організацій, які працюють у сфері гостинності. Вони чи призупинили свою діяльність, чи намагаються підтримувати колектив, щоденно витрачаючи просто величезні кошти на підтримання колективу, чи просто закрилися і вже ніколи не відкриються, на жаль. Тобто це ось ці негативні наслідки карантину, який наразі повинен був дати просто можливість державі підготуватися до вийти з медичної кризи і підготуватися прийняти хворих, але ось така велика ціна цього карантину для бізнесу, і відновлюватись, на жаль, ми будемо дуже багато років до того рівня, який був до початку карантину. І я гадаю, що як тільки відбудеться послаблення карантину, то з, скажімо так, всіми необхідними забезпеченням безпеки туристів, тобто в масках, там, в перчатках, з дезінфекторами, туризм повинен початися. Тобто ми повинні відновлювати потроху спочатку з внутрішнього туризму, тому що все ще будуть закриті перельоти між державами, тому що держави проходять цей пік захворюваності у різні проміжки часу. І я гадаю, що відновлення сполучення більш-менш стабільного відбудеться десь восени, чи може навіть середині осені. Будемо дивитися, як міжнародні країни, інші країни будуть на це реагувати, але внутрішній туризм, він почнеться набагато раніше. І ми будемо особисто прикладати якомога більше зусиль, щоб як тільки будуть перші послаблення з урахуванням всіх необхідних цих речей, ми вже почали цей туризм в Чорнобильську зону. Я дуже сподіваюся, що до цього часу ми встигнемо відкрити якісь нові локації, на заміну тим, що згоріли в пожежах, для того, щоб зацікавити людей відвідувати Чорнобильську зону. І навіть ті люди, які вже були в Чорнобилі, навіть з українців, вони зможуть поїхати і подивитися щось новеньке. І це і є стимулом, одним зі стимулів, який буде піднімати наш внутрішній туризм. Тобто, якщо, наприклад, за минулий рік, здається, близько 20% туристів, здається, 26 тисяч українців відвідали Чорнобильську зону відчуження. Вони там щось подивилися по різних маршрутах. І наразі треба відкрити якусь родзинку, якусь нову локацію, яку жодна людина з цих 26 тисяч не бачила. І таким чином ми стимулюємо людей приїхати ще раз. Також, з урахуванням того, що дуже підкосилася економіка і українська, і кожної людини в Україні, і навіть міжнародна, потрібно робити якісь кроки назустріч туристам. Наприклад, деякі країни зараз для того, щоб люди приїздили до них після карантину, вони компенсують половину вартості квитка на переліт. Тобто вони витрачають бюджет на те, щоб залучити туристів після карантину. І саме так, я вважаю, повинні робити і ми. Тобто я бачу на період виходу з карантину до стабілізації туристичної ситуації зменшення вартості відвідування Чорнобильської зони відчуження, як у державних платежах, так і у комерційних. Я сподіваюся, що організації, які впроваджують діяльність в Чорнобильській зоні відчуження, туристичні, вони підуть на зустріч туристам та зменшать, скажімо так, оплату своїх послуг з організації туризму. Ну і так само поступить і Державне агентство з управління зони відчуження. Подивимось. Будемо про це говорити. Ці ініціативи, вони ще є, скажімо так, на стані обговорення.
і подивимося, в що вони вилються. Ну, тому цього року овертуризму, як ви розумієте, не буде. Ми розраховували, що з причин нашої постійної великої роботи на міжнародних виставках, праці по всьому світу, нам загрожував нарешті овертуризм в цього року в Чорнобильській зоні відчуження, і серіал HBO нам допоміг в цьому. Але наразі карантин надав нам такий, скажімо так, передишку невелику, в яку ми можемо зробити нормальні туристичні локації, нормальні в'їзні групи на КПП, підготувати нові локації, ну, тобто, розумієте, підготуватися, зробити нові маршрути, там пішохідні маршрути, які вже, до речі, надані в Чорнобильську зону відчуження для пропрацьовки, навіть маршрути для людей 14+, це окрема тема, тому що є вирогідність зробити такі маршрути без виходу з автобусу, з об'їздом тих локацій, які мають підвищене радіаційне випромінення, щоб показувати людям, які ще формуються, скажімо так, і формують свої відношення до історії України і тих подій, що відбувалися в Україні, щоб вони побачили, що там відбувалося, що робили ліквідатори, що відбувалося на території України. І це дуже важлива така освітня програма, яка, я сподіваюся, теж стартує в Україні найближчим часом. Тобто чорнобильському туризму бути. Бути. Я гадаю, що чорнобильському туризму не просто бути, йому збільшуватися і йому відроджуватись. Тому що, ну, насправді в нас, ви знаєте, ми змогли перевернути за останні 10 років сприйняття Чорнобильської зони, от просто її уявлення у людей в усьому світі з території просто, де сталася найбільша катастрофа, на територію, що відновлюється і відроджується, де природа взяла верх над помилками людей. І наразі в нас є такий новий проєкт, який, гадаю, стартує вже цього року, який називається «Чорнобильська зона відродження». Тобто це ті ж майже 3 слова, до яких ми дуже звикли, але відчуження, воно змінюється на відродження. І я гадаю, що вся ця наша праця, всі ці наші напрацьовки і наш і ваш, скажімо так, вкладання душі, роботи і часу, воно піде на відродження Чорнобильської зони відчуження. І на те, щоб вона була насправді перлиною нашої історії, туризму і, ну, позитиву в тому числі. Дякуємо за прес-конференцію, дякуємо дуже за вашу увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал Чорнобиль Тур, попереду багато цікавих інших підкастів на інші теми. Висновок чорнобильському туризму бути. Ця трансляція буде доступна онлайн. Ми також підготуємо для журналістів відеоряд, лишимо його в коментарях, який можна використовувати для сюжетів. І вже наша команда готує англійські субтитри для того, for our English-speaking audience, для того, щоб наша іноземна аудиторія теж змогла послухати Ярослава Ємеляненка. Дякуємо за увагу. Дякуємо, друзі. Дякую.